Давайте, хто може пояснити, хто це, хто, що це за люди? Сергій. Знову мені випадає ця честь. Дивіться, на цій фотографії зображено людина, яка сидить, де, обличчям до нас, напевно, треба крутніше зробити. Обличчям – це колишній прокурор Дніпровської районної прокуратури міста Києва на прізвище Лисенко, який фігурував нещодавно в скандалі. Не так давно, насправді, це було минулого року. В скандалі його фотожурналісти зазняли в чат-листуванні по телефону з іншими прокурорами, де вони обговорювали різноманітні незаконні дії, заходи впливу до інших громадян. А на іншому стільці в профіль до нас сидить депутат Олександр Гарновський. Колега. Депутат, який зараз є надзвичайно впливовим. Йому навіть на підтвердження його впливу нещодавно виділили охорону Альфа СБУ, яка раніше охороняла міністра Абромавічеса. І ця людина сьогоднішній день є куратором, я б сказав, Генеральної прокуратури в оточенні президента Порошенка. Він є куратором спеціального департаменту з розслідування злочинів щодо майна та державної служби. Я називаю це кишеньковий департамент Кононенка-Гарновського, який займається різноманітними делікатними справами і дорученнями під прямим впливом пана Столярчука, заступника генпрокурора. В тому числі в їх провадженні є справа відносно присутнього тут Віталія Каська, яку веде заступник керівника цього департаменту, формальний заступник пан Сус, Дмитро Сус, це прізвище слідчого, але реальним керівником я б назвав все-таки пана Грановського, цього, реальним керівником цього департаменту. І вони займаються різноманітними кримінальними провадженнями, де присутні так чи інакше делікатний інтерес, чи то президента, чи то оточення, чи політичні питання. От